Якщо ви шукаєте якісну камінну топку за доступною ціною, ця добірка саме для вас. Перед вами 3 моделі камінних топок Northflam Rotten. Усі моделі Northflam виготовлені з якісної котлової сталі, оснащені шамотним футеруванням, системою чистого скла та системою допалу димових газів. Першою представлена модель Rotten з правим кутовим склом – сучасне рішення для ефектного панорамного огляду полум'я. Наступна – модель Rotten з прямим склом – класичний варіант із широким оглядом вогню. І третій камін з лівим кутовим склом. Обирайте модель, яка ідеально підійде саме вашому інтер'єру. Замовляйте камінні топки Northflam у галереї камінів.